Миколаївський школяр Владислав Ольховіков збирає жолудів в одному з міських скверів. Хлопець говорить, побачив оголошення про потребу зоопарку в плодах для тварин. Я вирішив зібрати жолуді та відвести їх до зоопарку. Я десь читав, що жолуді – це лакомство для тварин, тому вирішив зібрати. Думав, це добра ідея. Протягом 40 хвилин у сквері Миколаївській Владислав Ольховіков зібрав 10-літрове відро та пакет жолудів. В цьому сквері багато жолудів, тому всі охочі можуть зібрати їх та відвести до зоопарку. До зоопарку жолуді привезла жителька Миколаєва Галина. Оголошення про збір побачила також в інтернеті. Я просто працюю на заводі, у нас там багато жолудів. Бачила оголошення і зібрала. Щоправда, не пам'ятаю, для яких саме тварин. У природі жолуді їдять майже всі копитні та хоботні тварини, аби набратись підшкірного жиру. А для мешканців зоопарку плоди дуба – це ласощі. Крім того, це незамінне джерело при шлунково-кишкових розладах. Тварини їдять добре ці жолуді, не треба жодних ліків. Вони наїлись жолудів і все нормалізувалось. Тому жолудів не в обмеженій кількості потрібні тваринам, і ми рятуємось ними протягом всієї зими. Використовують жолуді і як приманку для тварин. Потрібно, наприклад, на гірці перераховувати винторогих козлів. Скільки їх там, вони там за камінням поховались. Ми насипали жолудів, вони як горох з гірки посипались і швиденько їдять ці жолуді. Ми їх порахували, оглянули їх і побачили, в якому стані тварини. Це дуже зручно. Жолуді можна приносити в робочі часи зоопарку та залишати біля каси. Самим відвідувачам годувати тварин заборонено. Журналістам Суспільного показали, як годують плодами дуба деяких мешканців зоосаду. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.